Не маючи реальних успіхів на фронті, росіяни гатять по цивільному населенню. Покровськ на Донеччині. Станом на зараз там 12 загиблих, 5 діти. Окупанти вдарили балістичними ракетами С-300. Більше про наслідки далі. 3 година дня свято Водохреща – вихідний день. У місті Покровськ на Донеччині та селі Рівному неподалік лунають вибухи. Росіяни випускають ракети просто по домівках мирних жителів. Ворог випустив 8 ракет С-300. Для того, щоб ідентифікувати людей і чітко сказати, кількість загиблих, потрібно трохи більше часу. В місті Покровськ ракета влучила в приватну будівлю. Вдалося врятувати одного батька. А на місці влучання ракети в тій кімнаті, де знаходилась дитина і дружина, навіть нічого не залишилось. Так, в місті Рівному, Покровському району, ракета влучила в домогосподарство, де знаходились переселенці з міста Авдіївки. Дружина, чоловік, троє дітей та бабуся. Після прямого влучання ракети на місці будинку у селі Рівне лишилася глибока вирва. На місці прильотів працюють рятувальники, правоохоронці та криміналісти. Розбирають завали і шукають людей. Протягом всієї ночі рятувальники проводили пошукові роботи на місцях влучення ворожих ракет за трьома локаціями – це у Покровську та у селі Рівне. Зараз ми знаходимося у Рівному. Тут вночі було вилучено тіло загиблого хлопчика. Було пряме влучання, тобто від будинку нічого не залишилось, просто воронка і цегли. І тому, скоріш за все, тіла ми вже не знайдемо, це будуть фрагменти тіла. Також протягом ночі у нас йшов дощ, це ускладнює проведення пошукових робіт. На черговий злочин Росії проти мирних жителів України одразу відреагував президент Володимир Зеленський. Мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Удар росіян був просто по звичайній житловій забудові, по приватних будинках. Усім пораненим надається необхідна допомога. І Росія повинна відчувати завжди, що жоден із таких ударів без наслідків для держави-терориста не минеться. Ми маємо це забезпечити нашою силою, власними оборонними та політичними спроможностями. Загалом у Покровському районі пошкоджено понад 200 приватних будинків та 15 багатоповерхівок, повідомляють у Донецькій обласній військовій адміністрації. 9 людей звернулися за допомогою до медиків. Вчора після обстрілу ракетного стали надходити постраждалі. Всього було 7 людей. Це все були дорослі люди. Всім була надана необхідна медична допомога. Двоє більш важчих людей було відправлено до Дніпра, до лікарні імені Мечникова. Оговтатися після ударів родинам, чиї будинки постраждали, допомагають комунальники та волонтери. Зокрема, розгорнули пункти видачі допомоги – теплих речей, постільної білизни, посуду і термосів. Діана Левченко, Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.